Ми продовжуємо роботу прибирання Малиновського району в рамках так званого прибирання санітарного квадрату. Сьогодні ми працюємо в частині Малиновського району на території КП ЖКС Хмельницького. Це квадрат вулиця Болгарська, вулиця Лазарєва, вулиця Цвітаєва і вулиця Високий провулок. Сьогодні задіяні всі служби наші комунальні, які працюють і будуть працювати всю неділю. КП «Мізелентрест» виконує підрізання сухих гілок. КП «Міські дороги» виконують прочищення ливневої каналізації на вулицях, які я назвав. ЖКС, управляючі компанії, виконують прибирання сміття біля будівель та прибирання у дворах. Також виконується КП «Міський електротранс» прибирання колії на вулиці Лазарєва та КП «Міське світло» виконується осмотр всіх мереж і освітлення цих вулиць. Щодо нашого місячника, це буде проводитись в Малиновському районі до кінця лютого, та потім ми будемо переходити в інший район.